Zotero – це безкоштовний додаток для управління бібліографічними даними, цитуваннями та джерелами, який допомагає дослідникам і студентам ефективно організовувати інформацію. Він створений для збору, зберігання та упорядкування бібліографічних даних і повнотекстових матеріалів, а також автоматичного створення бібліографії. Основні можливості Zotero. Zotero дозволяє збирати наукові статті, книги, веб-сторінки та інші джерела безпосередньо з браузера. Він підтримує автоматичне завантаження метаданих, зокрема авторів, назву, видавництво, дату публікації тощо. Окрім того, додаток дозволяє структурувати матеріали у папки, використовувати теги та створювати власні категорії, щоб легко знаходити потрібну інформацію. До того ж, Zotero працює з багатьма текстовими редакторами, включаючи Microsoft Word, LibreOffice та Google Docs. Це дозволяє автоматично вставляти цитати та формувати списки літератури в різних стилях, яких налічується більше 10 тисяч. Крім того, Zotero може зберігати як метадані джерел, так і самі файли, наприклад, PDF-статті, що спрощує доступ до повних текстів джерел. А також Zotero підтримує синхронізацію даних між різними пристроями, до того ж дозволяє ділитися бібліотеками з іншими користувачами. Zotero може бути для вас корисним як при написанні наукових робіт, так і в управлінні особистими документами. Перш за все, Zotero популярний серед науковців та студентів для управління джерелами та автоматизації створення списків літератури для курсових, дипломних та інших робіт, що полегшує дотримання академічних стандартів. При тому його також можна використовувати для управління будь-якими особистими файлами, статтями чи ресурсами, які ви зможете використовувати у майбутньому. Є кілька способів застосування Zotero. Для початку на головній сторінці сайту zotero.org натискаємо «Download» і отримаємо доступ до трьох варіантів користування менеджером. Перший – можна завантажити додаток на комп'ютер. Другий – увійти в систему та працювати онлайн. Третій – додати розширення для браузерів, яке значно спрощує збір та організацію інформації. Окрім того, існує можливість встановити додаток Zotero на телефон з платформою iOS. Варто зважати, що у безкоштовній версії є обмеження пам'яті у 300 МБ, тож за потреби більшої кількості хмарного середовища необхідно оплатити річну підписку. Для роботи з браузерною версією додатку Zotero на головній сторінці сайту натискаємо на «Login» і отримуємо можливість зареєструватись або за наявності аккаунту одразу увійти. Далі ми переходимо до своєї особистої бібліотеки. Спочатку вона буде у вас порожня, тож її потрібно буде наповнити. Розглянемо, як це робиться. Є два способи, як це зробити. Перший – додавання записів вручну. Для цього є значок «плюс». Натиснувши на нього, перш за все треба обрати тип публікації, яку будемо додавати. Вибір дуже великий – книга, розділ книги, стаття журналу, подкаст, інтерв'ю, фільм, рукопис і так далі. Для прикладу ми оберемо книгу. Наприклад, автор Тарас Шевченко. Вносимо назва книги «Кобзар». Місце видання – Київ. Рік видання – 2000. І сторінки – 250. Ось, і таким чином ця публікація з'являється в нашій бібліотеці. Але значно легше наповнювати свою бібліотеку за допомогою ідентифікаторів DOI, URL, ISBN. Для прикладу, ми взяли будь-яку публікацію, вносимо DOI, і ось одним кліком ця стаття з'являється в нашій бібліотеці дуже легко і швидко. Ось поруч, праворуч бачимо вхідні дані, всі, які потрібні, тип стаття, назва, автор, журнал, звідки дата публікація, випуск, сторінки, дата внесення. І теж DOI, навіть ISSN нам підтягнувся, і URL журналу. Бачите, все дуже легко і швидко. До цього бібліографічного запису також можна долучити текстовий файл. Для цього через вкладку Attachments переходимо до місту нашого комп'ютера, обираємо потрібний документ, що відповідає даному запису.
шукаємо його, знаходимо і долучаємо. І ось таким чином текстовий файл доєднався нам до цього запису. Після цього нам відкриваються можливості програми Zotero як текстового редактора. Відкриваємо завантажений файл. Можемо в ньому залишати нотатки, виділяти текст різнокольоровими маркерами, створювати фігури, робити різні позначки, які потрібні будуть при роботі, малювати тощо. Ну, такий звичайний текстовий редактор. А також додані записи можна групувати за папками. Це особливо стане в нагоді, коли ви працюєте над різними проектами або публікацій стало дуже багато, так що їх варто відсортувати та об'єднати в папки за різними критеріями. Перш за все, варто створити саму папку, назвати її, а вже тоді додавати до неї різні публікації. А тепер розглянемо функції Zotero як бібліографічного менеджера. Розпочнемо з оформлення джерела цитування. Для цього обираємо потрібну публікацію, натискаємо на значок з чотирма лініями Create Citations. Тоді з'являється перед нами меню зі стилями. Їх тут налічується більше 10 тисяч. Обираємо один з них, який нам потрібен. Також треба зазначити мову. І теж там можна вибрати, яку потрібно. В кінці отримуємо результат, який можна одразу скопіювати і перенести до своєї роботи. Окрім того, Zotero дозволяє формувати записи у потрібному нам стилі для списку літератури. Цей процес відбувається аналогічно до оформлення джерел цитування. Тільки в цьому випадку натискаємо на значок книжками «Create Bibliography». Ось, і так само дуже легко вибираємо знову стиль і маємо результат. Запис, який можна долучити до списку літератури. Понад те, програму Zotero можна використовувати як своєрідну соціальну мережу. Скориставшись вкладкою Groups, можна знайти та долучитись до різних груп. Або створити свою групу, як відкритого, так і закритого доступу. Це зручно, якщо ви працюєте в команді та хочете поділитися певними публікаціями, щоб разом над ними працювати. У додатку, завантаженому на комп'ютер, робота відбувається аналогічно до того, що ми з вами вже робили у браузері. Проте, тут існує кілька додаткових функцій, яких немає в онлайн-версії, і ми зараз їх розглянемо. Перш за все, варто звернути увагу на функцію виявлення однакових публікацій. Якщо так сталося, що ви випадково завантажили однакові публікації, то натиснувши на кнопку, легко їх знайдете та об'єднаєте. Ось так. Окрім того, завантажений на комп'ютер додаток Zotero дозволяє при роботі в документах Microsoft Word, LibreOffice та Google Docs легко та швидко додати потрібне джерело цитування або створити бібліографічний список. Для цього відкриваємо потрібний додаток і бачимо, що завдяки розширенню Zotero Connector з'явилось нове меню. І перед нами з'являються всі доступні функції. Найважливішими є перші дві – додати джерело цитування та створити повноцінний список бібліографії. Кнопка Document Preference дозволяє вибрати стилі, які ви надаєте перевагу. А зараз розглянемо на прикладі, як додавати джерело цитування в документ. От, наприклад, ми маємо вказати автора ось цих слів. Натискаємо на відповідну кнопку, шукаємо публікацію, з якої ми взяли цитату, шукаємо в додатку нашому. І додаток робить усе досить швидко. Джерело з'явилося в потрібному нам місці у вигляді бібліографічного посилання. Так само ця функція працює із бібліографічним списком.
Як уже згадувалось на початку нашого відео, бібліографічний менеджер Zotero також доступний для користування на пристроях iPhone та iPad. Для цього в App Store знаходимо Zotero і завантажуємо додаток. Відкриваємо його і бачимо два варіанти – зареєструватись або війти. В нашому випадку заходимо, бо вже маємо створений обліковий запис. Війшли і бачимо, що всі документи, які були внесені нами раніше, автоматично синхронізувалися. Мобільна версія Zotero дає всі можливості в повному обсязі, які ми розглядали в комп'ютерних версіях. От, наприклад, одним доторком до вибраної статті можемо відкрити її онлайн. Так, або якщо довше затриматись на вибраній статті, то отримаємо меню «Вибрати бібліографію». Якщо попередньо до запису було завантажено файл, то можна працювати з ним з текстовим редактором, робити нотатки, позначки, як ми вже показували в попередніх версіях. І в комп'ютерній, і в версії онлайн. А також класично можна створювати список бібліографії, обираємо запис, натискаємо на значок імпорту, вибираємо потрібний нам стиль, і бібліографія або джерело готово. Мобільний додаток Zotero дуже зручний, коли ви, наприклад, знаходитесь у відрядженні, в дорозі та не маєте доступу до користування комп'ютером. Слід додати, що, на жаль, наразі для користувачів Android послуга мобільного додатку недоступна. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Бажаю вам успіху та наукових звершень.